talk about. Jeff Hardiman from Slayer. This is for Jeff B. Rest in peace. Моє серце – суцільне милосердя. З цього моря милосердя благодаті розливаються на цілий світ. Жодна душа, яка до мене наблизилася, не відійшла невтішеною. Кожна біда потопає в моєму милосерді, а кожна благодать випливає з цього джерела, спасає і освячує. Скажи душам, аби не ставили перепон моєму милосердю, яке так сильно прагне діяти для них. Моє милосердя діє в усіх серцях, які відчиняють йому свої двері. Як грішник, так і праведний потребують мого милосердя. Коли дах, на якому ми стояли, затрясся і поламався, я зіскочив, не чекав. Зіскочив, глибоко вдихнув. Пам'ятаю тільки, що наш дім був, а потім я була всередині. Дерево і бетон, мою голову. Боже, я помру. Тієї ночі, коли я доплив до моря, чув голоси своєї сім'ї, як вони звали. Хтось плакав, хтось молився, хтось кричав. То була нога. Коли я її витягла, там не було нічого більше. Може, то нога мого брата? Ми були дуже близько. Коли це сталося, тільки прощення. Всі гріхи, які я скоїв, я тільки людина. Усі гріхи, які я зробив за все своє життя. Я їх знав. Тоді попросив: «Боже, від Тебе залежить, чи я житиму». Я не думав, що виживу. Тієї миті я отримав друге життя. Опівночі я побачила чоловіка, який стояв переді мною. Його оточували вівці. Who is that?
Хто це? Чому він стоїть перед нами? Моя сестра також його бачила. Коли я зробила так, де він? Де він подівся? Я вже його не бачила. Чи то був Бог, чи він нас урятував? Вранці ми побачили сотні мертвих тіл. Мій дідусь неживий. Прабабця десь зникла. Мій брат теж. Мої двоюрідні брати. Агоу! Гей, гей, агоу! Добрий день! Твій примірник для молитви. Розарій маєш? У нас є. Візьми з собою, добре? Добрий день. Ходімо, сестро. Наша молитва могутня. Це вказівки до нашої молитви. Пізніше о 17:30. Ходімо, долучимося. Тут є текст коронки. Ви з нами? Увага, увага! Молитва до Божого милосердя. Увага! У тебе є вдома розарій? У нас є. Прийдеш? Краще молитися, ніж грати в баскетбол. Інколи це одне й те ж саме. Так, інколи. Залежить від години. Маєш розарій? У котрій годині починається? На 17:30. Ти завжди смієшся. Моє серце переповнене великим милосердям до душ, а особливо до бідних грішників. О, якби вони могли зрозуміти, що я для них найкращий батько, що для них вилилися з мого серця кров і вода, як із криниці, переповненої милосердям. Я скоював грабежі зі зломом і з побиттям. Мав ситуації, коли вивозив когось до лісу, відбирав гроші. Вдавався до насильства. Видурював гроші в банку. Брав кредити, обкрадав квартири. Був нещадний. Я був жорстокий, нічого не боявся. Ставив усе на одну карту. Я був небезпечний. Сьогодні знаю, що я був небезпечний також і сам для себе. Пам'ятаю одного чоловіка, якого колись катував.
такою гумою. Замучив його дуже сильно, і він виглядав як Ісус. Ми так собі жартували, мав бороду, вуса. Ми його називали Ісусиком, так собі жартували. Пізніше я мав таку історію, що зіграв зі своїм колегою в карти на душу і програв. І відчув величезний страх. Ми уклали угоду. Я хотів накласти на себе руки, коли дружина мене покинула. Я висів на шарфі, і раптом мене осінило, що моя мама цього не переживе, що я хочу жити, і все змінилося. Якась сила стягнула мене, підвішеного. Це було в ув'язненні. Коли я знепритомнів, то побачив перегляд свого життя, і що я мушу це виправити. І почалася генеральна сповідь, прощення людині, моєму приятелю, який зайнявся моєю жінкою. Я був звільнений, відчув, як із мене спав величезний тягар. Доки людина молиться і кудись втікає, падає і кричить до Бога, то ще має цей шанс. Я вибирався з численних життєвих труднощів. Багато разів тонув, були автомобільні аварії, вистрибував із третього поверху, упав із мосту, з дерев. Думав вже, що я безсмертний. Правда, не знаю, якось Господь Бог постійно мене з того всього витягував. Ну і тепер, ось тобі і раз, я знову штовхаю свій візок угору. У нас часто бували танці. Добре, то одразу підемо на танці. У нас полька, найважливіший танок. О, то я буду скакати і танцювати до ранку. Тільки знайдіть мені якогось хлопця. Добре, то будь ласка, зарезервуйте мені якогось хлопчину, аби я мала з ким затанцювати. Ти гарна, можеш вибирати. Дякую, я аж зашарілася. Уперше я сюди прийшла 28 лютого 13-го року. Але сестра сказала, що я ще замолода. І батьки були проти, бо побоювалися, що тут психіка може не витримати. Щоденні труднощі, страждання. Однак я переконала батьків, що це моє, що я хочу тут бути. А якби я не впоралася, то будь-якої миті можу відмовитися. Протягом півроку сестра дозволяла мені тільки принести їжу, одним оком позирнути на хворих, а тепер я тут уже постійно. Щиро кажучи, після першого дня я була перелякана. Наступного разу прийшла до Піру за 2 тижні. Це місце, можна би сказати, з якогось погляду втягує настільки, що... Можна хвилинку перерви? Приходячи сюди, я знайшла сенс життя. Інколи я знаю, що не маю часу, що мушу готуватися до різних іспитів або якогось заліку. Однак я завжди тут до пізнього вечора. Моя найбільша проблема, що для своєї власної сім'ї я не така самовіддана, як для пацієнтів. Тут усе інакше, у всіх радість в очах. Навіть коли їм боляче, вони щасливі. Може, сюди приваблює присутність Бога. У пацієнтах, навіть невіруючих,
За певний час видно, що вони щось чують, щось віднаходять. Може, Бог тут панує? Я завжди, як приходжу до них, запитую, як почуваються, чи добре, чи не бракує їм домівки. Вони ж мені кажуть, це насправді наш другий дім. Ми тут як сім'я. Коли я прийшла до госпісу тієї ж миті, привезли одну жінку. Від першої до останньої хвилини я була з нею. Вона мене онучкою називала. Тяжко втратити кількох, бабусь. Маєш двох, а втрачаєш 10. На мою думку, Ісуса можна пізнати у стражданні. Кожна стражденна людина, а тут тільки такі, якою